5 найефективніших сидератів для посіву восени. Привіт, це Марія і відео на каналі «Сімейний сад». Сьогодні поговоримо про сидерати, для чого їх вирощувати, які краще обрати та чому я сію сидерати щороку на своєму городі. Отож, найчастіше сидерати – це однорічні культурні рослини. Їх висаджують для розпушення ґрунту, покращення родючості землі та насичення корисними речовинами. Озимі сидерати найкраще затримують сніг, а отже і вологу на вашій ділянці. В кінці сезону сидерати можна висівати в 2 етапи – одразу після збору врожаю, а також наприкінці вересня та початку жовтня. Улюбленим сидератом серед наших дачників є гірчиця. При її використанні ґрунт стає пухким, а також в нього краще потрапляють вода та повітря. Гірчиця ефективно бореться з бур'янами. Своїм корінням вона займає простір під землею, а на поверхні утворює велику тінь. Повірте, у бур'янів просто немає шансів. Також у гірчиці міститься багато ефірних масел, які допомагають підганяти комах-шкідників і захищати рослини від грибка. Однак не забувайте про те, що для дотримання сівозміни після гірчиці краще не висівати культури сімейства хрестоцвітних. А це усі види капусти, ріпа, редька, дайкон та бруква. Якщо ви не вирощуєте фацелію, то, напевно, вже чули про неї як про відмінний та практично універсальний сидерат. Її назва походить від грецького слова, що в перекладі означає «пучок». Саме так виглядає соцвіття фацелії. Формує розгалужену кореневу систему, завдяки чому розвивається навіть на ґрунтах з ерозійними процесами і є хорошою попередницею для кабачків, гарбуза, огірків, а також рослин сімейства пасльонові. Рослина збагачує ґрунт калієм та азотом, що суттєво знижує його кислотність. Якщо на ділянці ґрунт виснажений, фацелія допоможе відновити його родючість за 1-2 сезони. Цінність конюшини як сидерата полягає у її багатофункціональності. Коренева система рослини рихлить, дренує і структурує важкі глинисті ґрунти, роблячи їх м'якими, водо- і повітропроникними. Конюшина захищає ґрунт в зимові місяці від промерзання, а навесні і восени – від вимивання гумусного шару дощами і талими водами. Кореневі виділення рослини пригнічують деяких шкідників, наприклад, дротяника – головного ворога картоплі. Зелена маса конюшини – це ефективне біодобриво, насичене калієм, фосфором, цукрами, білками та крохмалем. Однак добриво має і деякі мінуси. Наприклад, постійна вогкість конюшини приваблює равликів і слимаків, злісних шкідників саду та городу. Також сидерат чутливий до умов росту, не виносить надмірно кислих, засолених і перезволожених ґрунтів. Овес – зелений захисник родючого шару ґрунту. Злак здатний у найкоротші терміни відновити структуру та родючість виснажених ґрунтів. Сильне мечкувате коріння рослини розпушує в'язкі і залежані ґрунти, покращуючи їх аерацію і водопроникність, а його відмерлим корінням харчуються дощові черв'яки і корисні мікроорганізми. При густому посіві овес утворює щільні зарості, заглушаючи тим самим зростання бур'янів. Пробитися через такий бар'єр не можуть навіть хвощ, пирій та осот. Вівсяна мульча в зимові місяці сприяє снігозатриманню, а також захищає ґрунт від промерзання. У процесі вівсяної сидерації ґрунт оздоровлюється на найближчі 5-6 років. Жито. Попросіть будь-якого городника назвати декілька найкращих сидератів, і в трійці лідерів обов'язково опиниться жито. Коренева система жита досягає в довжину до 1,5 метра, що розпушує ґрунт, а також покращує його структуру, вологу та повітряообмін. Жито захищає ґрунт від утворення ерозій, швидко нарощує зелену масу, добре кущиться, не є вибагливою, морозостійкою рослиною. Зручно посіяти жито восени, щоб воно перезимувало під сніговим покровом, а навесні рослина почне рости відразу ж після сходу снігу. Серед недоліків варто відзначити таку якість жита, як висушування ґрунту. Тому у посушливий період посадки краще поливати. Також пам'ятайте, не можна сіяти жито між дерев та кущів. Це може суттєво знизити ваш врожай. Пишіть нам в коментарях, які сидерати ви вважаєте найкращими та сієте на своїх ділянках. До нових зустрічей на території сімейного саду!